На акцію протесту вийшли мешканці гуртожитку, що на вулиці Осіння, 19. Вони вимагають від міської влади виконання її ж власних рішень. А саме колишній гуртожиток кондитерської фабрики вже давно мав би стати будинком. З цим статусом мешканці пов'язують надії на впорядкування своїх комунальних платежів. Жителям гуртожитку не переливки. Кімнати малі, разом мешкають по 2-3 покоління. Але це єдине житло, яке можуть собі дозволити люди. Та у гуртожитку по Осінні, 19, є підстави позбутися свого статусу і стати будинком. Гуртожиток у нас не коридорного типу, а у нас однокімнатний квартир, того, що нету балкону. Мешканців Осінньої обманювали багато разів. Тож зараз вони вдалися до показових акцій протесту. Верніть статус дома! Верніть статус дома! Рішення про надання гуртожитку по Осінній, 19, статусу будинку є. Його прийняла міська рада ще у червні 2012 року. На паперах підпис мера Івана Куліченка. Рішення є, змін немає. І вже довгий час мешканці Осінньої добиваються хоча б встановлення по квартирах лічильників електрики. Адже кожного місяця житлосервіс, через який вони сплачують рахунки, малює їм борги за власним смаком. Наприклад, за січень – 8 тисяч гривень, за лютий – майже 6, а вже у березні – 14,5. Отношения, их расценки, они воруют у нас, просто ну, конкретно залазят в наш карман и нас обворовывают. Мы уже 2 года да, добиваемся установки электросчетчиков. С нас снимают деньги за электричество вообще без показания счетчика. А еще на мешканців Осінньої повісили борг у 100 тысяч гривень. Це гроші, які не існуючи вже житлосервіс 3 збирав у людей за електрику, але не перерахував їх до обленерго. Мешканці подалися до суду. А директор житлосервісу 5, який зараз обслуговує гуртожиток, лише розводить руками і твердить, хвилюватися нема чого. Ті гроші були списані в качестві боргів. Руководство города думает, как правильно провести данный платеж на сегодня, чтобы погасить эту задолженность. Ну, пока, как бы так сказать, механизмов не видно. Щодо головного питання, коли ж нарешті Осіння, 19 отримає гордий статус будинка, виявляється, що цьому є технічні завади. Начебто вже кілька років не можуть ввести в експлуатацію приміщення на першому поверсі. В майской сессии будет готово решение о смене, о вводе в эксплуатацию помещений на первом этаже. После этого будет проведена инвентаризация дома в целом. Мешканці Осінньої, 19, сповнені рішучості розпрощатися і з комунальним підприємством, і з його сервісом назавжди. Тож обіцяють свою пильну увагу сесії та її рішенням. Марина Дудник, Антон Логуш, новини 11 каналу.